Ефір телеканалу «Вінтера» продовжують телевізійні новини Вінниччини. Про головне на цей час. Вітаю. Південні райони області накрила негода. Сніговий покрив у 40-60 сантиметрів та ожеледиця найбільше спостерігаються у Гайсинському, Бершацькому, Крижопільському, Чечельницькому, Тульчинському районах. Через чисельні замети на ділянці дороги міжнародного значення М-12 у напрямку Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка обмежено рух для великогабаритного та вантажного транспорту. При в'їзді до Гайсина поблизу заправки встановлено тимчасовий пункт пропуску. Поліцейські зупиняють фури. Проїзд за межі району заборонено. Наразі тут працює 17 снігоприбиральних машин. Ближче до вечора рух транспорту обіцяють відновити. У нас з вчорашнього вечора, 8 годин вечора, зайшов з південного заходу циклон з боку Молдови та Румунії на територію області, який почав просуватися через Вінницьку область, в сторону Черкаської області, Київської області, Кіровоградської області і так далі. В 0 годин ми ввели, 17 на 18 число, ми ввели обмеження руху великогабаритного вантажного транспорту на ділянках по трасі М-12 від Немирова до Умані, до Черкаської області, до границі, а також на деяких регіональних дорогах, також ті, що йдуть на південь. На місці працює наш кореспондент Дар'я Красовська. Про усунення наслідків негоди дивіться у наступних випусках ТНВ, а ми ж йдемо далі. Кілометровий затор утворився зранку у Вінниці. Стояв переважно громадський транспорт від ринку Урожай до вулиці 600-річчя. Причина – в обриві тролейбусної мережі. Оперативна група аварійної служби транспортної компанії усунула пошкодження за годину. В цей час тролейбуси рухались лише в одну сторону. Катерина Мартич побувала на місці події. У Вінниці по вулиці Келицькій між зупинками Лялі-Ратушної та Шевченка сталося пошкодження контактної тролейбусної мережі, що спричинило зупинку руху тролейбусів майже на годину. Водій тролейбуса Ігор Шарко розповідає, що подібні аварії періодично трапляються на лініях. Визвав вишку і сообщив центральному диспетчеру. То це ваш тролейбус обірвав лінію чи як вийшло? Будуть розбиратися. Начальник ділянки контактної мережі Анатолій Сивак роздає вказівки аварійникам, аби якнайшвидше відновити рух транспорту, а нам пояснює причину аварії. Випала штана, обірвав розтяжку і в результаті обірвав контактний провод. Неісправні головки токоприйомника. По Келицькій тролейбуси їхали в односторонньому напрямку, тож пасажири пересіли на автобуси, маршрутки і трамваї. Сказали, що поворачують на Свердловський масів і все. Всі, що там їхали, всі сюди пересіли. Кондуктор сказав, по цим же білетам заходите в трамвай, говорите, що із-за поломки ви пересіли. Тим часом черга із тролейбусів розтягнулась аж до ринку Урожай. Вон з тройки вийшла тролейбуса, тому що там щось на лінії случилось. Чітко причину пошкодження контактної мережі я не можу сказати. Треба обстежити нам тролейбус. Струмоприймачі, тролейбус, його технічний стан. І тоді більш детально можна буде сказати, як що послужило причиною. Це життя, в житті все буває. Щоб налагодити роботу транспортної лінії і відновити рух тролейбусів, аварійникам знадобилась одна година. Катерина Мартич, Юрій Добровольський, телевізійні новини Вінниччини. На Вінниччині почастішали випадки телефонних афер, пов'язаних із виманюванням коштів у підприємців. Бізнесмени отримували дзвінок або смс нібито від фіскалів із проханням перерахувати гроші на картковий рахунок. Головному управлінні фіскальної служби області запевняють, що не мають відношення до подібних схем і радять перевіряти інформацію. Через додатки Viber, WhatsApp, при отриманні яких на екрані з'являється фото очільника Державної фіскальної служби у Вінницькій області. Телефони можуть мінятися, фото залишається теж. Ні керівник Державної фіскальної служби області, ні будь-хто інший із працівників органів Державної фіскальної служби не має жодного відношення до зазначених телефонних дзвінків, повідомлень. Будь-яку схему краще попередити і не допустити, аніж усувати її недоліки. Як стати правою рукою народного обранця? У Вінниці стартувала школа помічника депутата. Проект започаткований минулого року і набирає популярності серед молоді. Слухачі під час навчання мають можливість дізнатися більше про роботу депутатів, навчитись писати гранти та ораторському мистецтву. Детальніше Наталя Колодій.
Ліза Поліна навчається в Донецькому університеті на спеціальності міжнародні відносини. Про школу помічника депутата дізналась від друзів. Каже, хоче розширити власний кругозір. Мене зацікавило це, по-перше, дізнатись багато, побільше в цій сфері і як це все проходить саме в нашій області, в Вінниці. По-друге, поспілкуватись з людьми і отримати нові знайомства, нові знання. Школу помічника депутата започатковано минулого року. Тоді її випускниками стали 100 учнів. Окрім досвіду, нових знань та вмінь, учасникам проєкту пропонують роботу. Серед таких Юлія Кононенко. Каже, школа відкрила для неї нові перспективи. Після школи помічника депутата я працювала юристом, надавала безкоштовну юридичну консультацію. Ми працюємо з молоддю, працюємо над тим, аби зменшити міграцію серед молоді, щоб молодь не виїжджала за кордон, а розвивалася, вкладала потенціал в розвиток своєї країни саме тут у нас. Протягом 2 місяців учні школи матимуть можливість відвідати семінари провідних спікерів, громадських діячів, навчитися створювати власні проекти, писати гранти, займатися політичною діяльністю, розповідає громадська діячка Катерина Поджаренка. Будуть навчання щодо того, що таке бюджет місцевий, обласний, як вони створюються, що можна в них покращити, що можна внести якісь корективи, як покращити життєдіяльність в певних мікрорайонах міста Вінниці. Учні школи помічника депутата матимуть можливість пройти цікаві лекції та тренінги провідних спеціалістів. Серед найкращих учнів будуть обрані помічники депутатів місцевих рад. Навчання в школі безкоштовне, вік учасників не обмежений. Головне – бажання пізнавати нове, кажуть організатори. Це людина, яка, перш за все, має велике бажання змінювати громадський простір, змінювати простір владних структур. Також випускники школи в рамках навчання зможуть захистити власний проєкт і отримати гроші на його реалізацію. Наталя Колодій, Олександр Базюк, ТНВ. У мистецьку пригоду запросив вінничан 11-річний художник Максим Миронов. В обласному краєзнавчому музеї відкрили його першу персональну виставку. Картини хлопець писав під час пленерів у Буші та французькій Нормандії. Усі вони у жанрі пейзажу та натюрморту. Бачила експозицію Олена Карбівська. Я почав захоплюватися малюванням з 7 років. Ні, навіть раніше. Десь 6-7. Десь так. Моя перша картина на полотні була намальована в Буші, коли мені було 8 років. Мистецька пригода – перша персональна виставка Максима. Він починав працювати з акварелью і гуашю. Зараз пише акриловими фарбами, хоча вони й мають складності в роботі, говорить художник. Переважають архітектура та пейзажі. У мене тільки один портрет. Цей портрет називається «Веселковий ангел». У рамках проєкту «Молоді митці Вінниччини» Максим представив 20 живописних робіт у жанрах натюрморту та пейзажу. Картини написані протягом 3 років в Україні та Франції. Родзинкою його виставки є якраз те, що він працює на пленері. Він ніби працює у співвідношенні з природою, з натурою. Світлана Телець, викладач образотворчого мистецтва, каже, їхня система навчання дозволяє дитині розвивати креативний підхід, неординарність мислення. Тому спочатку діти навчаються передавати колір та емоції, після чого опановують академічний малюнок та живопис. Кімната в нього є, інтер'єр, мені навіює Ван Гога, тому що таке враження, що знаходишся в кімнаті і все одне з одним зв'язане. Нічого немає окремого. Аби дитина змогла реалізуватися, її потрібно підтримувати та спонукати, каже Юлія Шипунова, мама художника. Здобутки дітей – це амбіції батьків. От якщо я бачу, що в моїй дитини це виходить, то я як мама прикладаю зусилля для того, щоб в нього було все можливе, щоб реалізуватися. Навіть якщо він не думає про те, що буде він художником чи архітектором. Це швидше все, що стану архітектором. Відвідати виставку вінничани та гості міста зможуть до 11 лютого. Олена Карбівська, Андрій Сулима, ТНВ.
18 січня – надвечір'я Богоявлення або другий – святвечір. Завершальний акорд – різдвяно-новорічних свят. Освячена в церкві вечірня вода вважається святішою, ніж на водохреща. За традицією, на Голодну Кутю віряни дотримуються суворого посту, а ввечері родина збирається за столом, на який подаються пісні страви. У народі є чимало вірувань, пов'язаних із цим днем, одне з яких говорить, якщо на Голодну Кутю випав сніг, то це до врожаю гречки. Тож бажаємо вам затишного вечора. Наразі це все. Більше новин о 19:00. До зустрічі.